Ексклюзивно в Україні. Спецпроект журналу «The Economist». Світ у 2013-му. Інерційний, узурпаційний. Який сценарій обере режим Януковича? Чи вдасться опозиції уникнути війни на взаємознищення? Чому Януковичу може знадобитися український Ходорковський? Економічні прогнози. Хтось втратить банківські заощадження, хтось бізнес. Запитуйте світ у 2013-му в місцях продажу преси та мережі книгарень «Є».